Усі, і українська розвідка, і британська, і американська, усі повідомляють нам про те, що на Донбасі найближчим часом буде дуже гаряче, там буде відбуватися одна з найвизначніших битв цієї війни. Росіяни, які вийшли із північних областей, передислоковуються саме на схід та південь нашої держави для того, аби завдавати сильних ударів і, так би мовити, відбити Донеччину та Луганщину повністю. Ми знаємо, що у них нічого не вийде, але людей закликають евакуюватися із цих гарячих областей.